Привіт, малявки! Мене звуть Лютела Девіль. Сьогодні не буде сопливих історій про шалене кохання, відданих друзів і шлях до мрії. Хоча, можливо, для когось ця історія і була саме такою, але не для мене. Тож, не ловіть гав і слухайте сюди. Холостий композитор, пісня Роджер Редкліф зі своїм далматинцем Понго жив собі в Лондоні в холостяцькій квартирі. Та пес мріяв одружити свого господаря на симпатичній дівчині з симпатичною собакою, не забуваючи про власні інтереси. Нарешті, підходяща кандидатура для цього знайшлась. Це була моя знайома Аніта з далматинкою Петті. Понго взявся за справу. Молоді люди нібито випадково познайомились в парку і незабаром одружилися. Отак і жили вони в п'ятьох – Роджер, Аніта і їх покоївка Ненні, Понго і Петті. Коли я дізналася, що незабаром у собачої пари народяться щенята, я одразу знала, що заберу їх собі. Чесно вам зізнаюсь, я просто обожнюю хутро. Навіть не знаю, яка жінка його не любить. Але мова не про те. Ми з Анітою домовились, що вона зателефонує мені, коли щенята народяться. Але дзвінка я не дочекалась і прийшла сама. Та Аніта вперлась і не захотіла мені продавати цуценят. Мовляв, Понго і Петті цього не переживуть. Я була не в собі від люті, і мені потрібно було терміново вигадати план помсти. Поки Аніта і Роджер зі своїми улюбленцями пішли на прогулянку, залишивши щенят вдома з покоївкою, два бовдури-бандита, Шпала і Горщик, викрадають та відвозять цуценят в далекий маєток моєї родини Хелл-Холл, розташований недалеко від Сафолка. Тим часом пошуком викрадених 15 цуценят займається поліція. Але безуспішно. Тоді Понго і Петті вирішують взяти справу в свої лапи і кидають клич серед навколишніх собак з проханням передати далі. Це називається вечірній телегавк. Тим часом новини доходять на ферму недалеко від Сафолка, де живуть кінь-капітан, кіт-сержант і пес-полковник. Запідозривши, що в моєму маєтку Хелл-Холлі щось не так, вони передають новини назад в Лондон. Так, Понго і Петті дізнаються місце знаходження викрадених цуценят і йдуть в небезпечну подорож через половину Англії, щоб врятувати своїх дітей. Я вже знала, що навколо викрадення цих злощасних цуценят підняли неймовірний шум. Статті про це були у кожній газеті, тож діяти було потрібно швидко. Я навідалась в цей маєток, де Шпала й Горщик типу стерегли цуценят. Але насправді постійно дивились телевізор. І наказала цим бовдурам зняти шкурки з кожного щеняти вже до настання ранку. Такої шубки шерсті далматинців ще не було ні в кого. Та вночі до маєтку прибігли Понго й Петті. В мандрах їм допомагали не тільки собаки різних порід, а й коти, коні, корови. У маєтку Понго й Петті знаходять не лише своїх цуценят, але й ще 84 цуценяти-далматинців, які теж потрібні були мені для моєї справи. Вони втікають всі разом. Тим часом, поки втікачі добиралися до Лондона, я Шпалу і Горщиком об'їжджали околиці в пошуках зниклих цуценят. Так як події відбувалися взимку перед Різдвом, то цуценят ми вирахували по слідах в снігу. Вони сховалися в селищі Сафолк в одному з сараїв. Я шукала їх по усіх закутках, і вони це знали.
Тому, порадившись з місцевим лабрадором, Понго й Петі вирішили вимазати всіх цуценят в Саші для маскування. І вони стали схожі на лабрадорів. Собаки планували сховатись у поштовій вантажівці, що прямує до Лондона. Але коли вони прямували вулицею до вантажівки, краплі від талих бурульок падали на шерсть щенят і розмивали бруд. Я це побачила на власні очі і не могла повірити, що собаки могли додуматись до такого. Перебуваючи секунду в шоці від того, що сталося, я на шаленій швидкості їду навздогін за вантажівкою по головній дорозі. Я майже їх наздогнала, але Шпала й Горщик на своєму фургоні їхали по об'їзній, і ці бовдури зіткнулися з моєю машиною, і ми злетіли з дороги. В результаті наші машини розбилися, але ми, як бачите, залишились живі. Вдома Роджер, Аніта і їх покоївка Нені збиралися святкувати Різдво. Хоча настрій був зовсім не святковий. Тим часом вантажівка з собаками благополучно потрапляє в Лондон. Коли Понго й Петі з щенятами, замащені в Саші, прибігли додому, Роджер і Аніта спочатку не впізнали їх, але струсили з них сажу і були дуже щасливі їх побачити. Вони ледь змогли порахувати усіх щенят, а їх було 99. Від такої кількості у них голова була обертом, але вони прийняли геть усіх. Ось так мій план зі створення унікальної шубки зі шкірок далматинців провалився. А у Аніти з Роджером не лише було справжнє Різдво, а ще й 84 щенят у подарунок. Але я ніколи не зупиняюсь на півшляху. Тож, до нових зустрічей!